Мої вітання усім, хто розпочинає свій ранок з першим всеукраїнським екологічним телеканалом «Еко-ТІВІ». І у цій порі, як завжди, програма «На часі». Разом з гостями цієї студії ми обговорюємо актуальні злободенні події України, те, що хвилює мільйони українців. А що саме зараз найактуальніше серед усіх громадян обговорюється, це, звісно, тема вакцинації. І про це ми поговоримо з лікарем-епідеміологом, головою Національної медичної палати України Сергієм Кравченко. Доброго ранку. Добрий ранок. Отож, розпочнемо з того, власне, яка нині ситуація з пандемією в Україні. Ви як спеціаліст, розкажіть нам. Ми бачимо на даний час, що у нас є експоненційне зростання захворюваності, як наслідок зростання смертності. І, на жаль, поки що ми є в світі і в Європі лідерами. Лідерами. Були на другому місці після Росії. Росія – це вже більше туди. Так само, все ж таки, це європейська країна, зважаючи те, що до Уральських гор. Все ж таки, це європейський континент. Тому, в дійсності. Але якщо ми навіть перерахуємо поширення захворюваності на 100 тисяч населення, то в Росії вона значно менша, ніж в Україні. А в нас на 100 тисяч? На даний час, якщо ми за всю весь час пандемії перерахуємо поширення захворюваності на 100 тисяч населення, то в Росії близько 6 тисяч випадків захворювань на 100 тисяч населення, в Україні близько 8. Як так сталося, що ми опинилися на першому місці? Не на першому, а, можна так сказати, займаємо в лапках позиції, одні з перших позицій і у світі, і в Європі. Все ж таки основною причиною це є те, що у нас зруйнована була санітарно-епідемічна служба накануні всесвітньої пандемії. Тобто у нас не було інституції, яка мала би першою прийняти на все себе цей удар і протидіяти безпосередньо цій біологічній загрозі. По-друге, ми все ж таки знаходимося, знаєте, ще в умовах реформування, а гірше поганої реформи є виключно незавершена, як ви розумієте. Це от друга причина. І третя все ж таки те, що ми, на відміну від інших європейських країн, країн, що розвиваються, одним із останніх почали проведення масової рутинної вакцинопрофілактики. На даний є така інформація, що Міністерство охорони здоров'я розглядає введення ще одного такого серйозного карантину саме в листопаді. Чи є дійсно потреба? Зважаючи на те, що всі показники на даний час зростають, то все ж таки буде змушена влада вводити жорсткі карантинні обмеження. Але я навіть вже вважаю, що це доволі так запізно, тому що все ж таки профілактичні заходи, вони ж мають функцію превентивно упереджувати. Тобто ми маємо їх завчасно вводити для того, щоб, а не на піку, розумієте, коли буде вже пікове навантаження національної системи охорони здоров'я, ми досягнемо пікових показників по захворюваності та по смертності. Що від того, що ми в цей час введемо обмежувально-профілактичні заходи, тим паче дуже жорсткі. Потрібно це робити завчасно. А от взагалі ваше ставлення до обмежень, що одним вакцинованим людям можна відвідувати там торговий центр, спортзали, центр надання адміністративних послуг, а ось іншим людям не можна, тільки вакцинуйтеся і все. Я є прихильником вакцинопрофілактики, я сам щеплений, в моїй родині так само всі члени родини щеплені всіми доступними в Україні вакцинами, але все ж таки я хочу жити в правовій країні, і на даний час я не зовсім погоджуюсь, що відбувається і що запроваджують органи державної влади України, тому що є дуже багато правових колізій. А вирішення яких вони лежать в одній площині. Це внесення змін у чинне законодавство. Все ж таки законодавець має визначити права та обов'язки для громадян і відповідальність держави. І чомусь цього не відбувається, розумієте? Тому, на жаль, у нас є таке протистояння. У нас сформувалися дві групи сектантів – вакцинатори, антивакцинатори. Ніхто не знає, де та золота середина. А при цьому органи державної влади постійно створюють якісь правові колізії, які переростають в правові диверсії. Знову ж таки, вакцинація – це право вибору кожної людини. Але зараз, по суті, така сталася ситуація, коли людини немає вибору.
Я думаю, що, знаєте, все ж таки система примусів, вона набагато гірше працює, ніж система якоїсь мотивації. Набагато гірше? Так, система приводу, так. Особливо в Україні, ми знаємо, що все ж таки українці дуже такі свободолюбиві люди, тому вони негативно все це сприймають. От, ви розумієте, починається завжди боротьба. І не так, виходячи із того, що люди є скептиками або противниками, а все ж таки за того, що вони в першу чергу виносять свої права, так, і дотримання своїх прав. От, тому я ще раз повторюю, що вирішення цих питань знаходиться от в правовій площині внесення відповідних змін до чинного законодавства з визначенням прав та зобов'язань громадян і відповідальності держави. На даний час, на жаль, органи державної влади цього не роблять. Що вони в свою чергу зробили? Міністерство охорони здоров'я найняло міжнародну юридичну компанію Deloitte, яка вивчала українське законодавство, не знайшла тих норм в законодавстві, які б дозволили запровадити обов'язкову вакцинопрофілактику на законних підставах. Після того почали вивчати рішення Європейського суду з прав людини, знайшло одне з рішень суду, що стосувалося Чехії безпосередньо відвідин нещепленими учнями шкіл. З контексту вирвали два рішення і на підставі цього рекомендували Міністерству охорони здоров'я запроваджувати обов'язкову вакцинопрофілактику. Ну так не робиться, розумієте. Тут, в даному випадку, вже Міністерство охорони здоров'я і Кабінет міністрів України мав би ініціювати законодавчі зміни, внести відповідні тимчасові законодавчі зміни там за позначкою, додаткову статтю в Закон України про захист населення від інфекційних хвороб та Закон України про санітарно-епідемічне благополуччя, взяти на себе відповідальність. І повірте мені, у громадян більше було б довіри до вакцинопрофілактики. Ось, то чи можемо ми сказати, що Міністерство охорони здоров'я проводило недостатню вдалу комунікацію з населенням? Адже все-таки ось ця епідеміологічна ситуація не вчора виникла, правильно? І вже коронавірус вже протягом там близько 2 років. Ось, що потрібно було якось підготувати людей, починати спілкування з людьми набагато раніше, щоб це не було ось такий ажіотаж на ці вакцини, тому що вже треба, оскільки міста в червоних зонах. Ну, знаєте, дуже багато було б зроблено помилок. Ну от щодо вакцинопрофілактики, так само, от, наприклад, Україна не приймала участі в роботі технічного комітету Всесвітньої організації охорони здоров'я з питань розробки та проведення випробувань вакцин. Хоча Всесвітня організація охорони здоров'я створила його в лютому 2020 року. От, в цьому всі країни використовували цей майданчик, в тому числі для перемовин з розробниками і виробниками вакцин. Там цей комітет працює онлайн, безперервно, постійно, і в роботі зазначеного комітету працює більше 2700 фахівців з усього світу, розумієте? Саме цей комітет розробив критерії до розробки вакцин та проведення їх клінічних випробувань. От Україна втратила таку можливість, не приймала участі в роботі зазначеного комітету, от цей майданчик не використала для перемовин з розробниками та виробниками вакцин. Після того була проігнорована пропозиція Європейського Союзу долучитися до фінансування відповідних розробок вакцин. І після чого можна було претендувати на відповідну квоту забезпечення так, нашої країни тими чи іншими вакцинами. Після того в Україні була розпочата антивакцинальна кампанія, знаєте, таки по дискримінації, дискредитації російських вакцин. От. Після того дискредитували китайські вакцини. Я в свою чергу говорив, що коли ми дискримінуємо одну з вакцин, ми дискредитуємо вакцинопрофілактику в цілому, розумієте? А все ж таки це все виходило з тих чи інших органів державної влади, вони були ініціаторами, да, там, дискримінації там, російських або китайських вакцин. Да? От, після того була запрошена непрозорість в перемовинах по закупівлі і поставках вакцин на територію України. Ви знаєте, що у нас була скандальна ситуація з китайською вакциною CoronaVac, китайської компанії Sinovac, коли ця вакцина закупалася чи за допомогою посередника.
на рахунки зазначеного посередника були переведені там мільярд бюджетних коштів. Ці кошти були задопоновані на півроку, тобто хтось отримував відсотки ці півроку з цих задопонованих коштів, а китайської вакцини все не було і не було. От. Після того у нас розпочалася епопея з індійською вакциною Covishield, індійського інституту сивороток, і влада допустила ряд помилок під час проведення реєстрації зазначеної вакцини. Спочатку вакцина була зареєстрована, введена в обіг, а після того була надана документація до регулятора Держлікслужби для проведення первинної експертизи. Розумієте, ну так не робиться, що спочатку реєструється 22 лютого вакцина, вводиться в обіг, а тільки 23-го наступного дня подаються документи на перевірку. Це ж все спричиняють якраз оці антивакцинальні настрої, ну от, тому що подібні дії, помилки органів державної влади призводять до того, що суспільство, вона починає сповідувати антивакцинальні настрої, тому що люди не впевнені, розумієте, в діях органів державної влади відсутня довіра. Тобто ви сказали, що усі всі неправильні кроки – це винна провина державної влади? Так, так. Ну, тому що у нас є визначена орган державної влади, який відповідає за реалізацію, формування, реалізацію державної політики в сфері охорони здоров'я, санітарно-епідеміологічного благополуччя. От, як приклад. В світі є одна з найкращих вакцин, яка розроблена на платформі нуклеїнових кислот, тобто матричної РНК. Американська вакцина Модерна. От. Міністерство охорони здоров'я України отримало свого часу зазначену вакцину, 2 мільйони доз, ввела в обіг, от, активно використовувала, але забула повідомити про те, що ця вакцина не зареєстрована в Україні і не створила умови для реєстрації зазначеної вакцини. Після того, коли громадяни дізналися про те, що вакцина не зареєстрована в Україні, у держрегулятора відсутнє досьє на зазначену вакцину, відсутні методи контролю якості зазначеної вакцини в Україні, вона не проходила лабораторний контроль якості. Мало того, немає навіть інструкції на доступній мові для медичних працівників, от, якраз от для тих вакцинальних кабінетів, там, де щеплять цю вакцину. Ви ж розумієте, після того, дуже гарна вакцина, так, от, західна. Так само люди з недовірою почали відноситися до зазначеної вакцини. Розумієте? От. А так само це ж все було зроблено Міністерством охорони здоров'я. Тобто є постійні якісь недоліки в роботі, комунікації там, і таке інше. А, скажіть, будь ласка, чи, власне, вистачає в Україні доз для масової вакцинації? Ну, на даний час у нас знаєте, Віктор Кирилович Ляшко при назначенні на посаду міністра охорони здоров'я, він дуже гарно розпочав, зважаючи на те, що розгорнув додаткову тимчасову інфраструктуру для проведення масової рутинної вакцинопрофілактики. Завдяки цьому виробники і постачальники вакцин побачили, що Україна може використовувати велику кількість доз вакцини. У нас вакцини з кожним днем почало в Україні з'являтися все більше і більше і більше. І навіть все було спричинено таке, ну, навіть деяка кількість вакцин навіть втратила термін придатності, от, і ми були змушені її утилізувати, тому що її не змогли вчасно використати. А, взагалі, от, розкажіть, будь ласка, яка зараз вакцина в доступі для українців? Можливо, якась є краща, можливо, якась є гірша? Ви знаєте, всі вакцини, які використовуються на даний час в Україні, вони всі довели свою безпеку, імуногенну ефективність, епідеміологічну ефективність, тому потрібно щепитися доступною на даний час вакциною. Це перше. В Україні використовуються на даний час 4 вакцини різних по технології виробництва. Ну, це вакцина AstraZeneca векторна, вакцина компанії Sinovac, коронавак китайський, вірусно інактивована. І на даний час у нас є 2 вакцини, розроблені на платформі нуклеїнових кислот, тобто матричної РНК, Pfizer та Moderna. Значить, тут з Pfizer минулого тижня, під кінець минулого тижня, там вийшли перебої, тому що там, але надійшло нове постачання, от, і з цього тижня вже проблематика ця знялася. От, і крім всього, вихідними до України так само поступила ще в якості гуманітарної допомоги 2 мільйони доз вакцини Moderna.
Усі ці вакцини, вони безкоштовні, правильно розумію? Ну, вакцина профілактика, ні, все має свій кошторис і свою ціну. От і Україна частину вакцин закупляє власним коштом, бюджетним коштом, от, а частина отримує в якості гуманітарної допомоги. Що стосується громадян, от для громадян вакцина профілактика, щеплення і вакцини є безкоштовними. Тобто, якщо я маю бажання піти провакцинуватися, я можу обрати, якою вакциною? Так, на даний час є навіть така можливість обрати ту вакцину, якою ви хочете щепитися. А чому для деяких вакцин потрібно один раз щепитися, а для інших двічі або навіть тричі? На даний час вже немає таких вакцин. У нас в світі так було введено в обіг три вакцини однодозові, і всі ці вакцини векторні. Це американська вакцина Janssen Johnson & Johnson, ну от векторна, однокомпонентна, китайська CanSino, ну от, і російський Sputnik Light. Але на даний час, після того, як з'явився новий варіант, там, новий штам південно-азійський Дельта, який значно вплинув на епідеміологічну ефективність вакцин, все одно навіть для цих вакцин однодозових було прийнято рішення введення додаткової бустерної дози. Тобто, якщо людина зробить дві дози вакцинації, вірогідність захворіти стає меншою. Так, дивіться, в запровадженні додаткових бустерних доз або проведення ревакцинації нічого поганого немає. От в якості прикладу, дивіться, у нас стратегічна мета, вона незмінна. Це подолання надзвичайної ситуації та всесвітньої пандемії і епідемії на території нашої національної держави. От вона незмінна. Але для досягнення цієї стратегічної мети у нас є ряд тактичних заходів. Але змінюються обставини. От змінилися обставини, зважаючи на те, що з'явився новий південно-азійський штам Дельта, який вплинув на епідемічну ефективність вакцин, тобто знизив. Що ми робимо у відповідь? Якщо змінилися обставини, ми змінюємо свої тактичні заходи і запроваджуємо додаткову бустерну дозу для того, щоб виробити кращу індукцію імунітету у наших пацієнтів. В цьому нічого поганого немає. От, якщо ви побачите, переглянете календар щеплень по обов'язковим календарним щепленням, ви побачите, що у нас там є ряд імунокерованих інфекцій, от, які ми профілактуємо за рахунок ревакцинації, введення додаткових бустерних доз. Тобто це не щось нове, це загально прийнята практика. Нагадую нашим глядачам, що зараз у цій студії перебуває гість, лікар-епідеміолог, голова Національної медичної палати України Сергій Кравченко. Ми говоримо про те, чи загрожує Україні новий локдаун, які тенденції спостерігаються зараз, та якими краще вакцинами зробити щеплення. Зробимо невеличку паузу і повернемось буквально вже за декілька секунд. Як і обіцяли, повернулися зовсім скоро, після невеликої перерви. Це програма «На часі». У студії лікар-епідеміолог Сергій Кравченко. Говоримо про вакцинацію. І зараз би я хотіла зачепити тему пунктів вакцинації. Наскільки там дотримуються усіх норм та вимог? На жаль, є такі проблеми. І, знаєте, ми звертали на це увагу влітку і звертали увагу міністра охорони здоров'я. Я нагадаю, що свого часу там мені один заступник голови Держлікслужби передав відео, на якому було зафіксовано порушення холодового ланцюжку при транспортуванні та збереженні вакцини Pfizer от у Харківській області. От, після чого ми передали це відео безпосередньо пресі. От, ви знаєте, був дуже навколо того великий такий ажіотаж. От, нагадаю, що от, на жаль, було близько 40 тисяч доз вакцини Pfizer було зіпсовано і утилізовано. От, Харківська область признала, що було зіпсовано 9600 доз вакцини. От, ну і після того міністр от, так само розповів про те, що було ще зіпсовано 3-4 тисячі доз вакцини, які було утилізовано. От, на жаль, є ряд порушень, от, ми їх фіксували і в Дніпропетровській області безпосередньо, і в Чернігівській області, в Чернігові. Порушення 595-го приказу Міністерства охорони здоров'я, яким якраз регламентовані
вимоги до роботи пунктів вакцинопрофілактики. От, ну, на жаль, порушення є. І крім всього, я скажу, зазначу, що Україна відстає по розвитку інфраструктури для проведення масової рутинної вакцинопрофілактики, на жаль, від африканських стран третього, країн третього світу, ну, років на 60. Розумієте? Якщо от в африканських країнах ми можемо передати любу кількість вакцини, вона буде ефективно реалізована. Чому? Бо там є відповідна розвинена інфраструктура для проведення масової вакцинопрофілактики. Тобто є система імунопрофілактики. І чому? Бо там це все представлено міжнародними організаціями, такими як ПРООН, ЮНІСЕФ, ООН, ВОЗ там, і інших міжнародних організацій. От. А у нас от досі, якщо ви зайдете в деякі пункти щеплення, досі там стоять холодильники такі брендові з такими назвами, як Дніпро, Донбас, от, яким, на жаль, вже там по 40-50 років, от, як ви розумієте, от, це зразу можна надати оцінку якраз от, тій інфраструктурі, яка на даний час є в нашій країні. А що стосується людей, які вже зробили вакцинацію, а потім дізналися, що, на жаль, не було дотримано ось цих холодових норм зберігання? Чи не завдасть це шкоди здоров'ю? Потрібно їм ревакцинуватися? Знаєте, заспокоюю людей, бо, як правило, коли порушується холодовий ланцюг при транспортуванні та зберіганні вакцин, медичні імунобіологічні препарати втрачають свою ефективність. От, шкоду вони, як тобто, правило, як користі, не наносять, да, вони нічого, на, ну, в рідкі, дуже рідкі випадки, от, як правило, вони просто втрачають свою ефективність. А що ці такі черги були надзвичайно великі, що навіть і призводило до бійок, черги до вакцинації, я маю на увазі ось цих пунктах вакцинації. Це ж, ну, теж все-таки порушення якихось. Це якраз недоліки от цієї якраз медичної логістики, все ж таки от є, і це є якраз недоліком роботи Міністерства охорони здоров'я та департаментів охорони здоров'я відповідних адміністративно-територіальних одиниць. Ну і крім всього, я нагадаю, що у нас є 12 стаття Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. От. І в частині другій зазначеної статті білим по чорному написано, що перед проведенням щеплення має бути проведений обов'язковий медичний огляд. От, на жаль, в нашій країні пряма вимога закону, вона не реалізується. Медичний огляд. От розкажіть детальніше. Це потрібно здати аналізи якісь, чи потрібно просто виміряти температуру? Ні, для того, щоб знизити ризики там вакцинації в продромальний період, тобто коли людина вже інфікована, хвора, але нема клінічних проявів там і таке інше, для того, щоб визначити відповідні протипокази і знизити ризики виникнення небажаних проявів після імунізації. От, ну, потрібно, по-перше, зібрати анамнез життя, хвороби, епідемічний анамнез пацієнта, от, провести фізикальні методи обстеження. Ну, тобто, виміряти температуру, тиск, от, оглянути слизові, от, і дуже було б непогано ще оглянути голий торс і послухати легені. Зрозуміло. Стосовно вакцин, продовжимо говорити, є інформація про те, що у Львові розробляють саме українську вакцину, вона зараз проходить Господи. Дослідження у польському місті. Ні, це ще чергова авантюра, ну, це так, знаєте, так, дещо вирвано з контексту. Я багато говорив про, ну, розвінчав міф розробки вакцини Фаворова, от, і так само у нас відбуваються відповідні речі в двох інститутах НАН України. Це інститут біохімії імені Паладіна НАН, який очолює академік Комісаренко, голова комісії з біобезпеки при РНБО. Там іде відповідне дослідження. І їхня бувша філія у Львові, яка стала окремим інститутом, який має назву Інститут біології клітини, очолює член-кореспондент НАН пан Сибірний. Ми вивчали анотовані звіти зазначених інститутів, вони отримали відповідні гранти від Національного фонду досліджень. От, на жаль, до вакцини там ще шлях, як звідси студії пішки до Луни.
От, тому це така чергова імітація бурхливої діяльності. От, непогано то, що у нас є там деякі науковці, дві групи, які там займаються розробкою відповідних конструктів. От, це просто робота над створенням моделі. От, до вакцини там ще 1,5 мільярда світових років насправді. Наступне запитання. Чи заразна людина після щеплення від ковід та чи треба вакцинуватись від грипу? Після вакцинації від COVID-19 пацієнти щеплені можуть заразитися і хворіти в легкій формі коронавірусної хвороби COVID-19. Якщо вони хворіють, то вони приймають участь в поширенні, в епідемічному процесі поширення зазначеної інфекції. Що стосується вакцинопрофілактики від грипу, немає жодних протипоказів. От в даному випадку потрібно щепитися і як від коронавірусної хвороби COVID-19, так і від сезонних пандемічних штамів грипу. Щодо вакцинації дітей. Була інформація там ще місяць тому, що можна вакцинувати дітей від 14 років. Зараз цей вік знизився, вже говорять про 5 років. Це ж добре, от зважаючи на те, що для того, щоб нам ілюмінувати коронавірусну хворобу і збудник SARS-CoV-2, тобто викоренити з нашої популяції, нам потрібно провакцинувати до 98% населення в всьому світі, розумієте? От, на даний час ви пам'ятаєте, що всі вакцини, які використовуються в світі, вони були зареєстровані по процедурі Emergency Use, введені в обіг, тобто під зобов'язання виробника або заявника для використання в надзвичайних умовах. Вакцини були зареєстровані за результатами першої-другої фази клінічних випробувань та проміжними результатами третьої фази клінічних випробувань. На даний час оця третя фаза клінічних випробувань по певним категоріям населення завершується і віковим групам. От. І, відповідно, виробники вносять відповідні зміни до реєстраційних досьє вакцини. От. І це добре. От, з часом навіть ми отримаємо результати там, по завершення третьої фази клінічних випробувань цих досліджень там, по вагітним жінкам. І так само відповідні зміни будуть внесені в реєстраційні досьє вакцини. Ми зможемо щепити і працездатне населення, людей похилого віку, підлітків, дітей, вагітних жінок. І це нам дасть змогу провакцинувати 98% населення. От маємо буквально ще 2 хвилини. Скажіть, будь ласка, є така інформація про те, що в Україні пройдуть клінічні випробування таблеток проти COVID-19 виробництва Pfizer і Merck. Нічого поганого в цьому нема. На даний час в Україні проводиться більше 2000, навіть точно зараз цифру скажу, 2336 клінічних випробувань тих чи інших лікарських засобів в тих чи інших закладах охорони здоров'я. Ви говорили раніше, що немає ліків від COVID. Ні, ну так розробка йде. Насправді зараз в світі йде робота над більше, ніж розробкою 800 противірусних препаратів там, і інших моноклональних антитіл тощо, от, і більше, ніж над 260 вакцинами. І чим більше буде розробок, які доведуть свою ефективність, тим більше в арсеналі у медичних працівників буде інструментів для боротьби з зазначеною хворобою. От. Що стосується от, зазначених ліків, нічого поганого в цьому немає, це нормальна практика. От, крім всього, у нас будуть проводитися клінічні випробування 2 вакцин від провідних виробників світових, це компанія GlaxoSmithKline та Sanofi, їх 2 вакцини від COVID-19. Одна субадинічна білкова вакцина, яку ми дуже давно вже чекаємо, та інша багатокомпонентна – це вакцина від COVID-19 та пандемічних штамів грипу. От, я думаю, ми давно чекали цю вакцину, я думаю, що в 2022 році вона навіть потіснить на ринку такі вакцини, як Moderna та Pfizer. Дякую вам, Сергій Кравченко, голова Національної медичної палати України, лікар-епідеміолог, був гостем цієї студії. Говорили про те, яка краща вакцина, які вакцини у доступі зараз, коли вакцинувати дітей та про таблетки від COVID-19. Це був проект на часі. Побачимо, побачимо, що зовсім скоро. До зустрічі.